А от реакцію влади на результати міжнародних самітів нам зараз розкаже Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, приєднується до нашого ефіру. Пані Ольго, вітаю. Дякую, що приєдналися. Вітаю. Давайте почнемо із зустрічі Байдена і Путіна. У багатьох виникло запитання, навіщо вона взагалі була потрібна, адже не зовсім зрозумілий її головний результат. От як ви вважаєте, хто чого прагнув від цієї зустрічі і хто кого переграв? Дякую. Я в першу чергу розглядаю всі події минулого тижня, і саміт Байден-Путін, і саміт НАТО, і саміт Великої Сімки в комплексі, тому що, якщо проаналізувати офіційні прес-брифінги і Байдена, і Путіна, то Байден звертався, звичайно, до всього демократичного світу, не лише до громадян Америки, в той час як Путін чітко звертався до свого внутрішньої аудиторії, до свого електорату. Дійсно, це одна з історичних зустрічей, яка засвідчує, що Америка готова також включатись в глобальну політику і відстоювати права на розвиток демократичних держав, таких як Україна. З-поміж 5 питань порядку денного Україна була одним з питань поряд з питаннями Китаю, питаннями кіберзагроз. Тому незалежно від того, чи присутня Україна в тих чи інших форматах, питання перебуває на порядку денному, питання є таким, що не знижується у фокусі уваги, і, зокрема, в декларації за результатами саміту Великої Сімки, саміту НАТО і за результатами офіційної комунікації саміту Байден-Путін підтверджена підтримка територіальної цілісності суверенітету України, підтримка мирного врегулювання на Донбасі і підтримка України в її зусиллях щодо такого мирного врегулювання. Це, скажімо так, усталені формулювання, але вони надзвичайно важливі в умовах зміни геополітичної шахівниці. Чи є у вас трохи більше інформації? Я про що? Тут зрозуміло, що левову частку, я знову про перемовини Байдена і Путіна, розмови надовго не виносять на загал. Якісь подробиці вже у вас є цього діалогу, які стосуються України? Ну, в першу чергу, звичайно, це Крим, війна на Донбасі та Північний потік-2. Точно можу сказати, що вже після інавгурації американська Сполучені Штати підтвердили своє бажання відігравати більш значну роль у питаннях мирного врегулювання на Донбасі. Це питання і було також предметом обговорення. Я не маю можливості зараз ділитися тими деталями, які наявні у нас, але точно можу підтвердити, що в деталях ця розмова відбудеться під час офіційного візиту президента в Сполучені Штати, ключовим елементом якого буде питання євроатлантичних прагнень України та питання мирного врегулювання на Донбасі за результатами перемовин. Зрозуміло. Пані Ольго, давайте про майбутній візит президента Зеленського до Вашингтона. Чи почалася вже підготовка до цього саміту? Чи відома приблизно хоча б, яка це буде дата? І чи окреслено вже, бодай, якесь приблизно коло тем, яких будуть торкатися? Я вже значила окреме коло тем. Це кінець липня цього року. Одне з основних питань, за яке відповідаю я безпосередньо, це євроатлантичні прагнення України. Ми бачимо достатньо потужні сигнали, відображені в фінальному комюніке за результатами саміту НАТО. І ми розуміємо, що Сполучені Штати саме цього року відіграли значну роль в цьому процесі. Тому нам є про що поговорити. До цього візиту ми мобілізуємо наші зусилля щодо реалізації рішення РНБО, пов'язаного з... Алло? Так. Щодо реалізації рішення РНБО щодо євроатлантичної інтеграції, яке передбачає впровадження низку реформ, голосування за ключові закони в парламенті, які стосуються реформ сектору безпеки, оборони, антикорупційний блок, в тому числі питання, які стосуються реформування судової системи. Тому ми мобілізуємо внутрішні зусилля з тим, щоб вже на етапі розмов з безпосередньо президентом США мова йшла про часові рамки і стратегічну ясність щодо членства України в НАТО. Зрозуміло. Я дякую вам за ці відповіді, за цю розмову. Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр України, була з нами на прямому зв'язку.